Вони більш екологічно чисті, не виділяють неприємних запахів, дозволяють заощадити місце та навіть уникнути стихійних сміттєзвалищ. Мова про підземні контейнери для збору сміття. Таких по місту функціонує 9, ще 2 на етапі встановлення. Один на Соборній і один біля управління юстиції, Нацбанк. Вивантаження побутових відходів з майданчиків закритого типу відбувається двічі на добу у нічний час. На все про все – одна спеціалізована одиниця техніки та бригада із 3 працівників. В Анатолія у руках пульт управління. На підприємстві чоловік працює уже 10 років. Розповідає, окрім функціональних обов'язків, часто доводиться власноруч розгрібати те, що залишили недобросовісні містяни. Гілки, пакети, мішки. Ящики от кинеш цього і все, і другі приходять, відкрив, воно повне, і біля цього ложать. Вон зараз підземка вже, кажу, наперед, бо він біля старого ЗАГСу буде, це буде масштабна катастрофа. Олександр у числі користувачів підземними контейнерами. Однак чоловік вбачає і прогалини у зовнішньо привабливих сміттєбаках. Серед них недостатність роздільного збору вторинної сировини. Вчимо дітей тепер вже. В деяких школах і так далі. От він прийшов, допустим, дідуля, я там сказав своїм внукам, ну і що? Прийшов, скинув, воно не сортується, єдиний недолік. Хоча у спецкомунтрансі проблему екологічності намагаються врегулювати. На сьогоднішній день здійснюється сортування, відсортовування, скажімо, ПЕТ-пляшки і скла. Маємо близько 230 контейнерів під ПЕТ-пляшку, і вони якраз ці контейнери вони знаходяться біля підземних контейнерів. І маємо близько 40 контейнерів під скло. Поки що майданчики закритого типу розміщені на центральних вулицях міста, тож і доступ до них мають не всі. Я не можу дати вам оцінку, чи воно добре, чи воно... Я живу аж на Озерні, тому там нас нема. Нагадаємо, будівництво таких заглиблених сміттєвих баків у Хмельницькому розпочалося у 2018 році. Їх місткість – 3 метри кубічних, а вартість кожного – близько 250 тисяч гривень. А от за розташування контейнерів відповідає відділ з благоустрою міста – управління житлово-комунального господарства.